Друзі, вітаю вас на каналі Магія рослин. Миколаїв на зв'язку. І сьогодні мова про опік хвойних рослин. Є така проблема, не всі про неї знають, але від опіку може загинути рослина. Які рослини страждають, як їх захищати, як нам вберегти наших зелених друзів. Що таке опік? Опік дорівнює нестача води, нестача вологи. Коли рослині не вистачає води, вона починає поступово сохнути. А тут уявіть собі, що відбувається це миттєво. За один день може повністю пожовтіти один бік рослини. Чому ж так відбувається? Чому не вистачає вологи? Хвойні рослини, вони вічно зелені. І коли збільшується сонячна активність, то більше випаровуються вологи. Самшити так само, вони страждають від опіків. Тому це така інформація буде загальна для всіх вічнозелених рослин. В середині лютого ще промерзший ґрунт. І коренева система не може постачати з ґрунту вологу по всій рослині. Не працюють корні, немає води і починає сохнути рослина. І зазвичай сохне верхівка і з південного боку рослина. Тобто там, де більш активне сонце, куди більш потрапляє сонечко. Тому якщо ви бачите, що починає сохнути рослина саме з верхівки і південний бік, то це ви вже прогавили. Вже потрібно терміново захищати наші рослини. Опік хвої чи листя, він ще пов'язаний зі станом кореневої системи. Якщо ви висаджували восени рослину, а можливо пересаджували, тобто коріння травмували, ще рослина не вкоренилася так, як потрібно, тоді вона може отримати опік, навіть якщо не промерзша земля. Коли земля суха, при сонячній активності рослина молода також може отримати опік. Тому не забувайте, проливайте рослину, якщо ґрунт сухий. Також в зоні ризику рослини, які мають поверхневу кореневу систему. Із хвойних рослин це канадські ялини. Може східна туя отримати опік, і це саме вона. Але східна туя ще змінює забарвлення хвої взимку. Має коричневий відтінок, але це не опік, не потрібно плутати. Ось зараз ви бачите кінчики. Це не опік, це зміна забарвлення, це працюють пігменти флавоноїди. Змінюється забарвлення хвої з першими морозами, а потім вже навесні вона відновлюється. Опік має інший вигляд. Дивіться, який має вигляд опік самшиту. Це опік не від сонця, це опік, коли в нас були вибухи, він з'явився приблизно у вересні, але ви бачите, що таке опік, коли кінчики листя, вони ось такі сухі. Це все ми можемо виправляти потім стрижкою, підгодовувати добривами, але не дуже приємно, коли рослини ось в такому стані. Тому ми їх і захищаємо від опіків. Існує декілька варіантів захисту вічнозелених рослин від опіків. І наскільки захист буде потужним, в першу чергу залежить від того, наскільки ґрунт промерзший. Як ми це можемо дізнатися? Беремо якийсь прут металевий, чи дерев'яну палицю, чи якусь бамбукову палку і вставляємо біля рослин. Бачите, у мене дуже легко вставляється. Ось я змогла вставити. Тобто ґрунт у нас не промерзший. Хоча лежить сніг, вночі десь у нас невеличкий мороз, ризик, що рослини отримують опік, він мінімальний. І ще бачите, земля волога. Тобто я витягую, а земля ось вона волога. Якщо ви взагалі не можете вставити,
тоді ґрунт у вас промерзший. Перша допомога хвойним рослинам – це їх пролити теплою водою. Вона може бути до плюс 40, плюс 45 градусів. Не бійтеся, не отримують рослини опік коренів, тому що якщо замерзший ґрунт, поки вода тепла дійде, вона поступово охолоне. Проливаємо пристовбурне коло. Якщо рослина 1 метр заввишки, приблизно потрібно одне відерце. Це 10-12 літрів теплої води. Якщо ґрунт у вас не промерзший, але опади були давненько, снігу немає, рослини з травмованим коренем, пересаджені, чи була посадка восени, можливо, хтось саджав навіть у грудні, тому все рівно проливаємо пристовбурне коло. Якщо вночі невеликий мороз, -3, -5, а вдень на сонці +10, і у вас є рослини, які в зоні ризику можуть отримати опік, ми їх теж проливаємо теплою водою. Взагалі, коли вологий ґрунт, він не так промерзає. І рослинам набагато легше починає працювати коренева система, починає поступово вона постачати воду по всій рослині. Наступний крок захисту – ми використовуємо затінюючу сітку або агроволокно біле. Це може бути чохол. У мене є старенький чохол, правда, вже не білий, а сірий, бо давно його використовую. Можна купити агроволокно в рулонах і відрізали, скільки вам потрібно для захисту рослин. Що ж краще обрати? Захисну сітку чи агроволокно? Дивіться, це у мене сітка, ми її використовували на теплиці, відрізали зайве, і тепер у мене є ось такий відріз. Це щільність 60. Ми можемо рослину загорнути декілька разів в цю затінюючу сітку. Чим це погано? Що якщо у вас сосни, ялиці, то голки, вони проходять через затінюючу сітку. Навіть якщо буде щільність 95, все рівно будуть голочки проходити. Але переваги сітки в тому, що під неї не запріє рослина, не створюється ефект парнику, тому що пропускає добре повітря, має захист від ультрафіолетових променів, не розсипеться на сонці. Сітка буде вам в нагоді в лютому, в березні і влітку, коли потрібен захист овочевих та інших культур. Якщо ми кажемо про агроволокно, це у мене теж агроволокно з щільністю 60. Тіньовка 60, агроволокно 60. Але цей матеріал буде, він суцільний, він не має таких отворів. Під агроволокном створюється ефект парнику і потрібно контролювати рівень вологи. А якщо ґрунт замерзший, то навпаки рослина під агроволокном ще більше отримає опік. Тому, якщо промерз ґрунт, захищаємо сіткою-тіньовкою або створюємо захисний екран для рослини з південного боку. Я зараз покажу один варіант. Ось такі, наприклад, штирьочки, тільки повище. Господи, вже заплуталася. Тобто відступили і вже по ним ми робимо як шалаш. Для чого саме такий захист потрібен? Для того, щоб циркулювало повітря. Ось такий шалаш або захисний екран з південної, з південно-західної сторони. Тільки повністю захищаємо і верхівку. Це я вам показую, бо в мене немає довше цих штирьочків. Ось такий шалаш плюс полив пристовбурного кола. Це буде захистом від опіків. Для чого ж мені чохол з агроволокна? Я його використовувала на маленьких рослинах. Наприклад, тут у мене ще зростає туя. Краще чохол не одягати одразу на рослину, а вставити, наприклад, якусь теж палицю. І ми одягаємо на палицю, якби фіксуємо ось цей наш ковпачок. І далі фіксуємо до ґрунту. Це може бути
якісь проволоки, як шпільки, можна камінчиками. Зараз покажу. Можна камінцями ось так придавити, тільки повністю по колу. Тому що коли дуже потужні вітри, це все може підірвати. Ось такий варіант захисту маленьких рослин. Тільки не забуваємо, поливаємо, одягаємо чехол. Якщо вам потрібна затінююча сітка зараз, чи потрібна для захисту овочевих культур влітку, якщо вам потрібно біле агроволокно, можливо комусь чорне агроволокно потрібно як мульчуючий матеріал, то ви можете скористатися моєю знижкою, це 5%, і замовити на сайті. Я надам посилання під цим відео. Для тих, хто знаходиться на стадії планування своєї ділянки, як ми можемо відійти від цієї проблеми з опіками. Наприклад, туї східні, туї, які страждають від опіків, висаджуємо в напівтіні. Канадські ялини також саджайте в напівтіні. Мені здається, для канадських ялин більш всього таке вдале розташування – це східна сторона вашої ділянки. Багато рослин можуть отримати опік навіть коли невеликий мороз, але дуже потужний вітер. Тому що вітер, він висушує наш ґрунт, і рослина також не може взяти воду, вона починає сохнути. Взагалі ця проблема, вона поступово відійде, коли рослини вже більш-менш вкоренилися, якщо вони на вашій ділянці вже 3-5 років. Але можуть отримати опік і великі дорослі рослини, це якщо дійсно дуже промерзший ґрунт, а сонце активно. І, можливо, ви помічали Прикарпаття, коли ми їдемо на гірськолижні курорти і бачимо приватні діляночки, високі туї по 3-4 метри, і один бік в них жовтий повністю. Чому так? Сонце активне, там в горах ще ґрунт промерзший, і ось такі туї, вони отримують опіки. Тому не саджайте, якщо у вас ось така місцевість, не саджайте там туї. Краще сосни, краще ялівці, тому що чим голка менше, чим вона має меншу площу, тим вона менше випаровує вологу. Тому не так страждають від опіків сосни, ялівці. Ось така моя порада. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!